В Ізраїлі чергова політична криза. Оголошені треті за рік дочасні парламентські вибори. Як і раніше, немає уряду і бюджету. Чого чекати країні? Про це у матеріалі. По суті, єдиний документ, який устиг ухвалити Кнесет 22-го скликання – закон про саморозпуск. 17 вересня у країні відбулися позачергові вибори, другі за півроку. Але тепер Ізраїль обиратиме парламент знову. Наразі усіх хвилює питання, що може трапитися за час передвиборчої кампанії. Я сподіваюся, що нинішнє правительство не підприме ніяких екстраординарних шагів, не проведе якусь превентивну війну з тим, щоб залишитися на своїх позиціях. На виборах у квітні з невеликою перевагою перемогу здобула партія Лікут на чолі із нинішнім прем'єром Нетаньягу. Але у відведений законом термін сформувати уряд не вдалося. У вересні повторні вибори закінчилися приблизно з таким же результатом і знову невдача. Право формувати коаліцію тоді передали найближчому конкурентові Нетаньягу, лідеру об'єднання «Біло-блакитні» генералові Ганцу. Після місяця безплідних намагань він повернув мандат. После выборов 17 сентября мы делали все для того, чтобы оба лидера сели за стол переговоров и чтобы они вместе на первом этапе сумели сформировать правительство национального единства. К сожалению, этого не произошло, потому что и Нетаньягу, и Бенни Ганц хотели досрочных выборов. У Нетаньягу ситуація взагалі критична. Йому збираються пред'явити звинувачення, і щоб уникнути суду, політик має залишитися прем'єром. Для Ганца прем'єрський пост – єдиний спосіб зберегти престиж після двох фальшстартів ізраїльській економіці. Треті поспіль вибори обійдуться у мільярд євро. Це крім фінансових мінусів через відсутність бюджету та зовнішньополітичних витрат. Черговий політичний антирекорд побито, та цілком можливо, і він не останній. Експерти попереджають, за два злишком місяці, які лишились до голосування, розклад сил кардинально не зміниться. А отже, нові вибори за результатами можуть бути дуже схожі на старі, а отже, панацеєю від політичної кризи в країні не стануть. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».